Тим часом прем'єр-міністр Олексій Гончарук запевнив, що опалювальний сезон в Україні розпочнеться без особливих проблем. Утім, без надзвичайних ситуацій в деяких регіонах все ж не обійшлось. Виключенням є лише два міста. Це місто Сміла і місто Новий Розділ. Там ще залишаються певні технічні складнощі і проблеми, і, можливо, на декілька днів опалення розпочнеться пізніше. Це пов'язано, перш за все, з тим, що послуги надання опалення в цих містах здійснювалися приватними компаніями, структурами, які своїми діями створили критичні ситуації, вирішення яких потребує певного часу. Глава уряду запевнив, що в обох містах ситуацію вирішено, і Кабмін ухвалив всі необхідні документи, аби і Сміла, і Новий Розділ отримали опалення. Зважаючи, зазвичай опалювальний сезон стартує орієнтовно 15 жовтня. У будинках із централізованим водопостачанням його вмикають, коли середньодобова температура опускається нижче за 8 градусів впродовж 3 днів поспіль.